Також, що стосується Росії, хотів би зазначити, що ми не пішли на підписання фіксованої ціни на газ з Російською Федерацією. Це був червень місяць, коли Владимир Путін наполягав на підписанні цієї угоди. Я відмовився тоді від підписання стабільної ціни, яка була вигідна Росії. Нагадаю, що загальна ціна Росії була 485 доларів, майже 500. Потім вони її спустили до 385. Завдяки тому, що Україна разом з Європейським Союзом відстояла свої позиції на рівні трьохсторонньої угоди між Європейським Союзом, Україною і Росією щодо тимчасового постачання газу, ціна на газ в цьому кварталі не 500, не 385, а вже 329. Щодо наступних кварталів. Я дарую доручення Міністерству енергетики разом з НАК «Нафтогаз України». Ми очікуємо ціну на природній газ у наших європейських партнерів на літній сезон, тобто другий і частина третього кварталу, від 250 до 300 доларів США. Це трошки менше, ніж 500, які нам пропонувала Росія. Невідкладне завдання для Мінпаливенерго і НАК «Нафтогаз» в літній період закачати максимум газу в українські газові сховища по найнижчій ціні. Падіння цін на нафту дає можливість нам скористатися позитивною ринковою кон'юнктурою і не переплачувати Росії, як ми не переплачуємо вже протягом останнього року. Дотації для Росії завершені. Ми працюємо тільки на ринкових умовах, і ми виконуємо свої контрактні зобов'язання. І дисконтовий скидок, пускай оставляють собі в Росії їх. Є ринкова ціна, будь ласка, по ринковій ціні ми купуємо в першу чергу у наших європейських партнерів. Нагадаю, раніше ми закуповували 5% газу в Європі, 95% в Росії. За результатами минулого року 67% газу ми купуємо в Європейському Союзі і тільки 33% в Росії. Вимагаю поетапне скорочення, подальше скорочення частки російського газу в українському енергетичному балансі. Це і вигідніше, і ефективніше. В рамках цього технічне завдання – максимальне збільшення обсягів прокачки реверсного газу. В п'ятницю до України приїжджає прем'єр-міністр Фіцо, і я з нашими словацькими друзями також буду проводити переговори, так як вони зараз є одним з основних постачальників газу по реверсному потоку. І словаки, і поляки, і інші країни-члени ЄС щодо збільшення обсягів постачання реверсного газу до України, а точніше, збільшення обсягів постачання газу європейськими шляхами до України. Дешево і ефективно.